Коли він став перегортати сторінки фотоальбому, він побачив молоду дівчину, яку 18 років тому зустрів у своєму селі в Росії. Вона приїжджала з бригадою жінок на полоття буряків. Він покохав її тоді. Вона завагітніла, та його батьки не дали їм одружитися. Дівчина повернулась в Україну. «Это же Аленка! Тогда эта девчонка там, это, возможно, моя дочь!» Він галопом побіг до солдатів, які п'яні бавились в іншій кімнаті. «Уйдіть, це моя дочь!» Але було пізно. Зґвалтована дівчина не подавала ознак життя.